деякі речі, які я, можливо, я там не розумію вже підприємницької логіки, але я не можу для себе зробити висновок. Значить, супермаркети Сільпо. Відсутнє борошно, відсутня олія, очікуване поступлення 2 березня. Шановні колеги, або ви погані бізнесмени, або я не знаю, що з вами робиться. Якщо є такий ажіотаж на товари, є товарна група, і ви не поставляєте цей товар, ну це ж не соціалізм на вулиці. Ще одна річ, я, наприклад, розцінюю це як маркетинговий хід. Тому що, коли ви виставляєте табличку, що відпускається там в одні руки не більше 3 пляшок чи 4 кілограм, я також цього не розумію. Тому що, шановні колеги, ну, ніхто ж не продає товар збитком. Хтось продає товар збитком? Ніхто не продає товар збитком. І коли розрібна мережа обмежує продаж без будь-якої команди, без будь-якої вказівки, то я просто це розцінюю як маркетинговий хід для нагнітання ситуації. От подивіться,